Посадити мільярд дерев, реконструювати Криворізький аеропорт, відремонтувати майже 400 кілометрів доріг на Дніпропетровщині. Такі плани у президента України Володимира Зеленського. Про це стало відомо під час його візиту до регіону. Подробиці далі в сюжеті. Гарант прилетів до Кривого Рогу рейсовим літаком. У Кривому Розі відновлюватимуть литовище, якому майже півстоліття. Оновлять термінал аеропорту, злітно-посадкову смугу, перони. Це дасть змогу приймати літаки типу А-320 та Боїнг-737. На все планують витратити 990 мільйонів гривень. Дедлайн робіт – кінець 2022 року. Проєкт реконструкції показали президенту Зеленському. Проведемо тендер і у жовтні почнемо будувати. А стадіони «Металург» та «Спартак» у Кривому Розі вже осучаснюють. Все за стандартами FIFA та UEFA. Там можна буде займатися важкою атлетикою, боксом, фітнесом, різними видами боротьби. Футбольне поле «Спартака» застелили натуральним газоном, звели нову трибуну і капітально ремонтують стару. Арена на 7 тисяч глядачів. Проінспектував Зеленський і ремонт автодороги державного значення Дніпро-Миколаїв від Кривого Рогу до Криничок та ділянку автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине. Інші дороги, я розумію, це ті, які на 25 років гарантії. Робота кипить і під Дніпром. Там будують 7-кілометрову об'їзну, яка розвантажить місто від транзитного транспорту. Завершити її планують до Дня Незалежності України. А у Дніпрі відкрили новий олімпійський дім. Конференц-зала на понад 160 місць, тренерські та роздягальні. Працювати там зможуть і спортивні федерації. Поряд оновлений стадіон та нова шестиповерхова крита арена. Там провели конгрес місцевих та регіональних влад, куди з'їхалися очільники регіонів України. Звичайно, повинні комунікувати і напрацьовувати всі необхідні рішення для того, щоб громада розвивалася в такому порядку, як сьогодні це вимагає теперішній час. Обдумував питання, які можна підняти, і для себе визначив три таких пріоритетних напрямки. Це питання по екології, якраз таки зараз іде форум «Україна-30», і це питання сміттєпереробки, і чому в нас сьогодні не заходять інвестори, які не будують сміттєпереробні заводи. Є вирішення цієї проблеми, для цього якраз таки потрібно комплексне втручання і президента. Очільник Дніпра Борис Філатов задоволений роботою конгресу. Могу сказати, по результатам роботи першої палати, де я приймав участь, вже прийняті були відповідні протокольні поручення і деякі питання, які стосуються напряму, в тому числі Дніпра. Зараз йдуть переговори о передачі здання старого цирку, де ми хочемо відкрити новий вхід в парк «Глоби». А цього разу президент Зеленський підтримав і спільне фінансування реконструкції парків, зокрема парку «Глоби» у Дніпрі. Щодо парків, давайте тільки запропонуємо якусь, я згоден, що повинна бути спільна фінансова модель, держава, місто, область, всі разом. Я вважаю, що це буде справедливо і якісніше, більше грошей, більше парків. Зеленський запропонував українцям посадити мільярд дерев і створити у кожному місті новий парк. А рецепти успіху кожному регіону слід шукати у Дніпропетровській області, порекомендував очільник держави. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».